В органній залі Хмельницької філармонії йде репетиція до концерту. Денис Максимчук виконує політ Джміля. Це третій візит молодого піаніста до Хмельницького. Артист із викладачем привезли нову сольну програму, каже педагог Дениса, професорка Віденської консерваторії Тамара Аджба. У першому відділенні буде виконуватись 24 прелюдії Шопена повним циклом. І після паузи – віртуозна програма, яка складається також з ноктюрнів Шопена, творів Ліста, серед яких відомий фортепіаний твір «Похоронна хода» Фінорарії і Бетховен Ліст обробка Альгретто з сьомої симфонії. Денис каже, ідея зіграти таку програму народилась у нього давно. Цього разу більш така духовна програма. Ми вибрали такі твори Ліста, коли він написав уже після смерті його батька. А нам відомо, що в той період він дуже хотів бути священником, але його не приймали в монастир. І він написав свій цикл прелюдії релігійні і поетичні, один твір з якого я буду грати. Це сьомий номер «Похоронна ходьба», і цей цикл написаний був на Хмельниччині. Він якраз в той момент, в нього тут була любов його, і він перебував. Важливо для нього, як для піаніста, каже Денис Максимчук, передати замисел митця, не просто швидко бігаючи пальцями. Кожен знаходить в тому щось своє. Я дуже радий був би, якщо б публіка теж знаходила в тій музиці щось, кожен для себе особисто. Концерт відбудеться 29 листопада о 18:30. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.